Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про ухвалення стратегії реформи шкільного харчування, що зміниться для Дніпропетровщини. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії головна спеціалістка Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Маргарита Малишева. Вітаю вас. Вітаю вас. Пані Маргарито, днями було ухвалено стратегію реформи шкільного харчування. То що передбачено цією стратегією, з якою метою взагалі вона створена? Насамперед хочу нагадати, що реформа шкільного харчування була започаткована ще у 2020 році за ініціативи першої леді України. І була вона започаткована таким чином, що для початку були розроблені заходи для того, які необхідно буде запровадити, от коли це буде реформа вже реалізовуватись. І, звісно, це оновлення нормативно-правової бази. Тоді, у 2021 році, було оновлено і санітарний регламент для закладів загальної середньої освіти, де також було прописано моменти такі щодо організації харчування, вимоги щодо організації харчування. І такий дуже, я вважаю, серйозний документ, який змінив повністю порядок з організації харчування в закладах освіти і в закладах оздоровлення і відпочинку. Це постанова, яка була ухвалена Кабінетом міністрів України, власне, як так і називається, так, порядок з організації харчування, де було цією постановою було запроваджено і нові норми з організації харчування, і, власне, той безпосередній порядок саме в закладі, який має дотримуватись кожен заклад, для того, аби організувати безпечне, якісне харчування в кожному закладі освіти окремо. Саме щодо стратегії, от днями вона ухвалена, з якою метою? От стратегія щодо реформування шкільного харчування саме ухвалена з тою метою, аби покроково було визначено основні завдання, так, основні цілі, яких ми повинні досягти протягом 5 років. Ця стратегія ухвалена на термін до 2027 року, де кожному міністерству, кожній причетній установі, закладам освіти все прописано по пунктам, що хто має виконувати, аби досягти спільної мети і врешті-решт все ж таки дійти до того правильного харчування, яке повинно бути організовано в закладах освіти. Держпродспоживслужба також має безпосередньо брати участь у цих заходах, тому ми безпосередньо залучені, як і до робочої групи, яка створює примірні 4-тижневі меню, і також до виконання от саме цієї стратегії. І стратегія в основному націлена на, ну, тобто такі має 4 основні напрямки, так? Це перший напрямок, це те, що, знову ж таки, організація безпечного якісного харчування, а це передбачає собою підвищення фінансування, закупівель на продукти харчування, на обладнання і таке інше. Потім це навчання персоналу, звісно, тобто повністю персонал повинен під сучасний лад бути навчений, так, для того, аби користуватися сучасним обладнанням, аби користуватися тою нормативно-правовою базою, яку ми на сьогоднішній день маємо, і, звісно, це вже втілювати в реалізації страв, так, в приготуванні страв, технології приготування і таке інше. Що немаловажливо, стратегія також націлена на модернізацію переобладнання харчоблоків. Знову ж таки, це відновлення, скажімо, харчоблоків і в поєднанні з запровадженням такої системи якості безпечності харчових продуктів, системи контролю технологічного процесу всього харчового ланцюжка, це система ХАСП, так звана. І четверта така мета, це ціль, це, власне, розробка меню, його різноманітність, внесення нових страв, внесення автентичних страв, поєднання з сучасними підходами, але всі ці страви повинні бути розроблені з урахуванням, знову ж таки, цього порядку з організації харчування, який передбачає певні державні норми, яких чітко необхідно дотримуватись. А вже які будуть вноситися страви, це вже кожен заклад може вирішувати з урахуванням побажань, знову ж таки, батьків, але, знову ж таки, не виходячи за рамки чинного законодавства. Ну, звісно, це розробка меню примірного, це розробка технологічних карток на ці страви, це, можливо, організація
складання якихось збірників з цими рецептурами, таких новітніх, так? Оці всі напрямки, це такі головні напрямки, передбачені цією стратегією, тому працюємо. Зрозуміло. Пані Маргарито, як взагалі просувається, якщо аналізувати реформи шкільного харчування, і про нововведення хочеться більше дізнатися, з якими нововведеннями в організації харчування зіткнулися саме заклади освіти зараз? Насамперед, звісно, коли розпочалася ця реформа в 2020 році, то спочатку був коронавірус, потім повномасштабна війна, так що нам завадило в повній мірі, скажімо так, запроваджувати цю реформу. От у нас вже пройшло 3 роки, з тих пір, як діти частково можуть навчатися дистанційно, частково очно, і організація харчування зламалась, скажімо так. Тому зараз, коли діти почали виходити вже очно навчатися знову, ми знову зіткнулися з такими проблемами, як запровадження за новими нормами, за новими правилами організації харчування. Що найбільше кусається, скажімо так, в цій реформі, це те, що дітям не подобається обмеження солі, відсутність цукру в стравах, тобто вони, можливо, на смак відрізняють, неможливо, вони відрізняються. Їх смакові рецептори так, звикли так, до іншого. Від тих, що, вони звикли так вживати, від тих страв, які вони звикли вживати вдома, вони, звісно, відрізняються. Також цією реформою передбачено зниження тваринних жирів, наприклад, і збільшення страв рослинного походження, тобто їжі рослинного походження, 75% раціону дитячого раціону, незалежно від того, яка кратність харчування в закладі освіти, чи то одноразова, чи дво, чи трьохразова. От 75% цих страв, вони повинні бути рослинного походження. Чому зараз діти нарікають на те, що дуже багато овочевих страв? Ну, для того, щоб дитина почала вживати і хотіла вживати ці овочеві страви, їх необхідно правильно їй подати, так, правильно оформити і пояснити дитині, щоб дитина зрозуміла, чому важливо вживати в більшості випадків їжу рослинного походження. Тобто от такі самі основні, ну і звісно, прибрані всі шкідливі компоненти. Ковбасні вироби взагалі відсутні в раціоні. Будь-які вироби такого технічної переробки, це і консерви рибні, м'ясні. Потім прибрані всі можливі компоненти, такі шкідливі, як консерванти, підсолоджувачі, ароматизатори, тобто гриби, соуси, різного роду такі небезпечні в епідемічному відношенні страви, які можуть викликати харчові отруєння. Тобто багато таких змін, які суттєво вплинули на сам раціон дитини в закладі освіти. Звісно, це такий контраст між тим, що дитина споживає вдома і що дитина отримає в закладі освіти. Але знову ж таки, це необхідно правильно пояснити дитині, що це дійсно такі зміни, вони необхідні. Ми знаємо, що це неабиякий стрес, так, шкільне харчування, як для дітей, так і для їх батьків, викликає хвилю обурень тих, хто не розібрався в цій тематиці і в проблематиці цієї теми. Скажіть, будь ласка, чому, от якщо загалом брати, чому було вирішено змінити харчування у школах? От основний поштовх, що дало? Ми вже дійшли до того, що збільшилась кількість захворювань у дітей шкільного віку. В основному це захворювання, пов'язані з обмінними процесами, це ожиріння, це захворювання судинно-серцевої системи, це поява в більшості випадків таких захворювань, як цукровий, наприклад, діабет, тобто, знову ж таки, захворювання шлунково-кишкового тракту взагалі. Тому для того, щоб попередити у дітей ці хронічні захворювання неінфекційного характеру вже в старшому віці, в дорослому віці, необхідно перейти, звісно, на антибактеріальне харчування, на таке більш вже наближене до дієтичного харчування, для того, щоб дитина попередити ті ризики, які можливо готувати поступово так, дитину організм, до цього. Так, організм росте, він повинен сприймати правильну їжу для того, щоб потім це все не перейшло в хронічний перебіг і не мали наслідків вже в дорослому віці. Тому ми говоримо, що це все накопичувалось роками, і запровадження такої реформи шкільного харчування воно було конче необхідним. Ми брали, дуже багато працювали для того, щоб брати досвід у закордонних партнерів. Так, ми працювали онлайн і під час коронавірусу, і під час повномасштабної війни. Але наразі ми вже за 3 роки, незважаючи на всякі перешкоди, ми вже перейшли на той
скажімо так, на тому етапі, що вже закордонні партнери, пов'язані з організацією харчування, вже у нас переймають досвід, як це ми все от запроваджуємо, організовуємо. Так, дуже ще багато роботи. Це не одного дня справа. Ми це все розуміємо, що це поступово все необхідно запроваджувати. Але ми працюємо, ще раз наголошую, на тому спільно, для того, щоб прийти до спільної мети. Пані Маргарита, ви зазначили, що в дітей виникало ожиріння, захворювання гострокишкового тракту. Скажіть, на Дніпропетровщині ця ситуація була такою патовою і явною, якщо порівнювати з іншими регіонами, і такі випадки багато було? Більш-менш так однаково по території України, тому що система організації харчування, вона була однаковою, розумієте? Ще з тих часів, коли 90-ті роки, радянські радянські часи були, тобто ця система у нас працювала негарна котлетка з кашкою, все, на цьому ми зупинилися. Ну, я образно, так, ви розумієте, про що я маю на увазі. Тобто ми хочемо, щоб це було не лише якісно, безпечно, але й дитині хотілося бігти до школи, приймати, щоб це була яскрава подача, щоб це була і корисна подача, і в той же час, щоб дитині було цікаво споживати таку їжу. Чому ми хочемо це все, це все входить, так, в цю реформу. Так, ця стратегія дуже велика, дуже багато моментів, які необхідно ще виконувати і виконувати, але я сподіваюся, що з часом ми до цього прийдемо. Але, знову ж таки, тут повинен комплексний підхід. Тут підхід не тільки освітян, не тільки Держпродспоживслужби і причетних міністерств, але, знову ж таки, і педагогів, працівників закладів освіти. А в більшості випадків це, перш за все, батьки. Батьки дітей, так, які ходять до цих закладів освіти. І хочеться детальніше дізнатись про особливості нового меню і чи обов'язково це примірне меню треба погоджувати з Держпродспоживслужбою. Я вже трохи торкалась того, що страви не повинні містити, вірніше, там мінімальна кількість солі, там на 100 грам, 0,12 грам солі, не повинні містити цукру і в примірному 14-тижневому меню, так, яке повинно бути складено також відповідно до порядку з організації харчування. По-перше, повинна дотримуватись певна державна норма того чи іншого продукту. По-друге, уже чергується кратність, скільки дитина повинна отримувати на тиждень м'яса, скільки повинна отримувати риби, наприклад. І що найголовніше, що прописано, яке це має бути м'ясо. Наприклад, курка без шкірки, там, що це повинна бути там нежирна свинина, що це повинна бути телятина. Тобто, отакі моменти. Скільки має бути яєць, наприклад, або страв, які містять яйця, тобто таке інше. І, звісно ж, скільки яких напоїв, які це повинні бути соки, непастеризовані, без цукру, тобто такі, скільки яблука дитина повинна отримати. Якщо раніше державна норма харчування взагалі передбачала загальну кількість, наприклад, овочів там на день, і в більшості випадків меню таке було нерізноманітне, чергування страв відбувалося зазвичай так, одноманітно, скажімо. Тому зараз це меню, до речі, не так, як раніше, двотижневе примірне, а чотиритижневе меню, воно вже сезонне, воно складається на кожен окремий сезон, тобто і на 4 тижні. І страви не повинні повторюватися в основному, скажімо так. Тому це такі основні моменти. І знову ж таки, якщо ви складаєте самі це меню, якщо ви берете до уваги порядок з організації харчування, берете дозволений збірник рецептур для харчування в дитячих закладах освіти, складаєте самі це меню, то, звісно, ви повинні його погоджувати з Держпродспоживслужбою. Спеціалісти Держпродспоживслужби шляхом відповідного гігієнічного аналізу так проводять відповідність нормам. І, звісно, вже виносять свій висновок стосовно того, можуть застосовувати таке меню чи ні. Якщо ж ви використовуєте примірне 4-тижневе меню, яке складене Міністерством охорони здоров'я, так, там є певна робоча група, якою складається таке примірне 4-тижневе меню, і затверджується Міністерством охорони здоров'я, то, якщо ви повністю його використовуєте один в один, звісно, вам не обов'язково погоджувати таке меню з Держпродспоживслужби. Але якщо ви берете, знову ж таки, якісь окремі страви з цього меню чи окремі якісь позиції, то, звісно, його необхідно перепогоджувати. Пані Маргарито, а чи має відповідати подача якось страви якимось нормам, вимогам?
Ми знаємо, там буває, там кашку насипали, вони там по всій тарілці, або овочі порізати, припустимо, огірок на 4 або кільцями. От такі є вимоги? Ну, дивіться, якщо в нас є меню, так, від якого ми відштовхуємося, примірно 4-тижневе, і відповідно до цього меню складається щоденне меню. Ви можете вносити зміни, якщо, наприклад, у вас замінюється одна овочева страва на іншу, але в цілому вихід страви повинен відповідати примірному 4-тижневому меню. Тобто це овочева страва, але, ну, допустимо, сьогодні немає морковки, є буряк, так? Тобто можна, що це овочева на овочеву. В інших випадках можна там страву січеного м'яса замінити іншою стравою січеного м'яса. Але знову ж таки, з максимальним дотриманням цих вимог, які до цієї страви застосовуються. Тобто, будь ласка, але знову ж таки наголошую на тому, що залежить все від організатора харчування. Чи це штат харчоблоку, чи це організатор-постачальник харчових послуг, послуг з організації харчування. Так? В якому вигляді він подає цю страву? Правильно ви говорите? Якщо просто ту кашку розмазати по тарілці, то дитині не дуже, мабуть, захочеться її вживати. Але якщо якось її викласти, чимось прикрасити, то, звісно, це вже буде інша справа. Все це залежить, знову ж таки, від кухарів, від безпосередньо від працівників закладу освіти. І зазначте, будь ласка, як саме Держпродспоживслужба контролює шкільне харчування у закладах освіти? Якою періодичністю? Наразі накладено мораторій на перевірки в закладах освіти через воєнний стан. Але є такий перелік підстав, скажімо так, для того, аби здійснити перевірку. Насамперед, якщо є у пересічного громадянина чи батьків є скарги до страв, до організації харчування в закладі освіти, якщо вони вбачають порушення, якщо це порушення може або вплинуло на здоров'я життя дитини, будь ласка, звертайтеся до головного управління Держпродспоживслужби, вулиця Філософська, 39А, з офіційною скаргою, де ви прописуєте всі ті порушення, які ви спостерігаєте, які ви вбачаєте, і вважаєте, що це дійсно є порушення, яке може вплинути на організацію харчування, безпечного, якісного харчування в закладі освіти. І, або іншого характеру порушення санітарно-гігієнічних вимог, можливо. Тобто це ви все викладаєте, буквально от, приходите, вам в канцелярію можуть допомогти з оформленням такої скарги, такого звернення. І на підставі цього спеціалісти Держпродспоживслужби вже будуть здійснювати захід, позаплановий захід, або це буде інспектування в частині безпечності харчових продуктів, або це буде позапланова перевірка в частині от саме санітарно-гігієнічних питань. Інші підстави можуть бути, це якщо якась надзвичайна ситуація чи отруєння в закладі освіти, так, харчове отруєння або гостра кишкова інфекція. Якщо це спалах гострої кишкової інфекції, то, звісно, така ситуація є також підставою для здійснення позапланового заходу і підрозслідування. І в інших випадках, якщо заклад постійно порушує санітарно-гігієнічні вимоги або за вказівкою за дорученням прем'єр-міністра України, у разі, можливо, також якихось надзвичайних ситуацій, чи то аварійних ситуацій, також може здійснювати захід державного нагляду. А поки що планові заходи припинено, тобто до закінчення цього мораторію. Але на скарги реагуємо, так? Так. Так. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про ухвалену стратегію реформи шкільного харчування. В гостях нашої студії була головна спеціалістка Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Маргарита Малишева. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.